Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. У браслеті за 10 мільйонів Олег Гладковський вийшов на волю під заставу. Хто заплатив гроші? Згоріла із сорому. Хор імені Верьовки заспівав про хату Гонтаревої і опинився у центрі скандалу. Скільки коштував цей жарт? Гірше за кір. В Україні вже третій випадок дифтерії. Чи є загроза спалаху небезпечної хвороби? Розкоші не буде. Трампу не дали прийняти Велику Сімку на власному курорті. Хто і чому завадив? На Полтавщині розбився гелікоптер. Загинув колишній міністр аграрної політики Тарас Котовий. Про аварію повідомили у Нацполіції. Невеликий вертоліт марки «Робінсон» упав у город біля житлового будинку у селі Тарасенкове. Людей у той момент поруч не було. Причини катастрофи зараз з'ясовують правоохоронці. На місці працюють рятувальники. За даними ЗМІ, екс-міністр сам керував гелікоптером. Пасажирів на борту не було. Він летів із Києва у Полтаву. Загибель Котового вже підтвердив колишній міністр молоді і спорту Ігор Жданов. Не припиняються обстріли на Донбасі. Сьогодні супротивник 7 разів відкривав вогонь по українських позиціях, здебільшого із гранатометів і стрілецької зброї. Ворог порушував режим тиші і в Золотому, де планується розведення сил. Про ситуацію на передовій розкажуть мої колеги. Луганщина, фронтове селище Золоте. Тут повинно відбутися розведення сил після того, як припинять стріляти. Та поки що постріли тут лунають чи не щодня. Ось сьогодні ніч. З нуля часов 0.45 було і до 4 утра приблизно. Ну там десь на той стороні. Хоча місцеві вже звикли до щоденних обстрілів, питання повернення миру для постраждалого та частково відрізаного від навколишнього світу селища стоїть гостро. Нас хвилюють, щоб не було війни. От це нас хвилюють, щоб тут нікого не було. Вот это нас больше всего волнует, чтобы наша шахта не топила ее. Чтоб не стреляли, и все. Угу. А то и ночью стреляют, уже раз страшно бухло. І все, нам більше нічого не треба. Саме сюди сьогодні приїхав співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Спочатку питання встановлення миру. Я приїхав не з пустими руками. Приехал помочь и в то же время хочу послушать вас по разведению войск, по все эти вопросы. Вы за то, чтобы разведение? Потім люди розповідають про ряд побутових проблем. Тут і заборгованість шахтарям, і питання соціального забезпечення, та і з транспортом тут сутужно. Просим вас, перше, наконец-то урегулировать вопрос с транспортом. Сколько к нам приезжали, и уполномоченные по вот этим вот правам человека недавно были все. Но вопрос стоит. Дорога плохая, да. Но тем не менее на родину тоже такая дорога. И ездят 3 автобуса, хотя бы маленький рафик, чтобы наши шахтеры, которые проработали, заработали огромный стаж, вони заслужили поїхати в лікарню до спеціалістам. Політик розмовляє з місцевими жителями про обидва вектори проблем. Перший – повсякденний. Ми спеціально приїхали сюди, тому що дуже багато було розмов про те, що от лінія розграничення, націоналісти взяли під контроль, і люди напугані, люди обеспокоєні. Ми приїхали подивитися, що взагалі відбувається. Привезли гуманітарну допомогу, тому що людям живеться дуже тяжело. Поселок практично відрізан від великої землі, дороги нет, автобус ходить один раз в день. Другий надважливий – про розведення сил і встановлення миру. Люди за те, щоб розвели війська, щоб був мир. От я спросив, підніміть руки, хто за те, щоб розвести війська. Нам же всім розказували, що там напугані люди, що йдуть війська, там якісь будуть катаклізми. Всі люди підняли руки, щоб розвели війська, тому що розуміють, що коли розведуть війська, одразу прекратиться стрільба. А вже завтра політик відвідає фронтові селища Донеччини. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер» з Луганської області.
Олег Латковський вийшов на волю під заставу. 10 мільйонів 600 тисяч гривень внесли родичі колишнього першого заступника секретаря РНБО. Сума у 10 разів менша, ніж просили призначити прокурори. Із електронним браслетом на нозі Латковський був неговіркий, лише повідомив, що продовжуватиме голодування. Я нагадаю, експосадовця підозрюють у зловживанні владою, впливі під час тендерів на із закупівлі техніки для армії та у недостовірному декларуванні. Олег Латковський прославився після скандального журналістського розслідування «Бігус.Інфо». У ньому йшлося про схему збагачення на контрабанді російських деталей. Я буду захищати свою честь і гідність. Нам потрібно здати паспорти. Будемо зараз проходити оголошення повного тексту рішення в суді. Вважаю, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які ми інкримовуються, немає. Перезавантаження Нацагентства із питань запобігання корупції. Кабмін призначив тимчасовим виконувачем обов'язків голови цього відомства Наталю Новак. Щоб обрати постійного очільника НАЗК вже цього тижня, за словами прем'єр-міністра, буде оголошено конкурс. Нагадаю, попередній голова відомства Олександр Мангол відмовився від посади ще у липні. Наше завдання максимально швидко оновити керівництво Національного агентства з питань запобігання корупції. Це дуже важливий орган в системі антикорупційних органів. Ми зробимо, як уряд, максимально все від нас залежне для того, щоб максимально швидко цей орган перезапустити і він запрацював так, як він мав запрацювати. Оновлення кадрів і в Раді нацбезпеки та оборони. Президент Володимир Зеленський призначив радником секретаря РНБО шоумена Сергія Сивоха. Про це комік повідомив на власній сторінці у Фейсбуці. На посаді він опікуватиметься питаннями реінтеграції та відновлення Донбасу. Сергій Сивоха родом із Донецька, останні кілька років співпрацював із «Кварталом 95» як креативний продюсер. До речі, «Квартал 95» і Національний хор імені Верьовки потрапили у скандал. Комік Євген Кошовий і жіноча частина Національного хору виконали пародію, якій висміяли підпал будинку екс-голови Нацбанку Валерії Гонтаревої. Як відреагувала українська публіка, про це у сюжеті. Горіла хата, пала. Ці мораль проста, хата згоріла зі стида. Так завершили номер виконавці. Але й сорому, ймовірно, доведеться горіти саме Національному хорові та авторам пародії. Героїня пісні, як голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, назвала це соромом. Мовляв, глузувати із чужого горя неприйнятно для цивілізованого суспільства. Міністр культури Володимир Бородянський на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, йому соромно за національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Верьовки. Прокоментував скандал і генеральний директор хору Зиновій Корінець. За його словами, рішення про виконання пісні ухвалював сам. І йому за це соромно. Але хор лише частково фінансується державою, тож змушений заробляти. А «Квартал» заплатив за виступ 30 тисяч гривень. Відреагували на це і в уряді. Прем'єр Олексій Гончарук згоден. Висміювати людське горе недоречно, але і оцінювати гумор політикам не слід. Я неодноразово бачив реакцію президента, справжню реакцію президента Зеленського на історію з пожежею в будинку пані Гонтаревої. Ця реакція була абсолютно правильна і людська. Ніхто не може радіти з того, що у людини горить будинок. Це точно неправда. І президент Зеленський точно з цього не сміявся. А от міністр розвитку економіки Тимофій Милованов вважає, скандал ударив не лише по репутації хору, а й по репутації держави. За його словами, більшість зовнішніх інвесторів сприймає Гонтареву як видатного реформатора. Спостерігачі вважають, що екс-чиновниця перебуває під тиском Коломойського через націоналізацію Приватбанку і не розуміють, наскільки нинішня влада незалежна від олігархів. А оскільки 95-й квартал асоціюється з владою, то такі жарти можуть сприйматися як підтвердження зв'язків між олігархами та владою. Відреагував на звинувачення і «Квартал». На сторінці у Фейсбуці Володимира Бородянського запросили на наступний концерт. Мовляв, щоб міністр одразу пояснив, за що було соромно. А Тимофію Милованову побажали успішного економічного стрибка та побільше інвесторів.
Володимир Зеленський із робочим візитом у Японії. Він зустрівся із прем'єром країни Сіндзо Абе, подякував за підтримку і обговорив можливі інвестиції Японії в українську інфраструктуру та запровадження безвізового режиму між країнами. У Токіо Зеленський візьме участь у церемонії інтронізації імператора Нарухіто. На урочистостях із нагоди офіційного сходження на трон нового правителя будуть присутні представники 174 країн. Розслідувати дії нардепа від «Слуги народу» Ольги Василевської-Смаглюк вимагають в опозиційній платформі «За життя». Представники партії звернулися до Державного бюро розслідувань. Вони звинувачують народну обраницю у фальсифікації документів. Політик була серед ініціаторів створення ТСК із перевірки телеканалів 112 «Україна», «Ньюзван» та «ЗІК». У діях Василевської-Смаглюк опозиціонери вбачають зловживання службовим становищем. Українські діти-спортсмени застрягли в аеропорту Франкфурта. Частина з них неповнолітні. Збірна команда із боксу поверталася зі змагань. Утім, у літаку відомої компанії «Лоукостера», на який вони придбали квитки, не вистачило місць. Про це у Фейсбуці написала дружина одного із тренерів Оксана Сова. Нам вдалося зв'язатися із мамою юного спортсмена. Вона розповіла нам подробиці. Они дошли уже до посадки, но их на самолет не пропустили. Ну, никак не объяснивши это. Потом через работников аэропорта поступила такая информация, что продано было больше билетов, чем посадочных мест, и поэтому на них не хватило мест. Всей нашей команде и еще 15 человек других туристов. То есть там были граждане Америки и еще и наши украинцы. Где-то около 30 человек. Не предложили ни ночлег, ни еду, ни взамен какие-либо билеты там на другие рейсы. Ничего не предложили, ни компенсацию. Они до сих пор находятся в Германии. Вчера вечером их забрал к себе на ночевку тренер из Германии. Они находятся сейчас у него дома. И решается вопрос с билетами. Ну, когда и что, неизвестно. У компанії авіаперевізнику від коментарів відмовилися. Утім, пообіцяли подробицям надати письмову докладну відповідь щодо цього інциденту, тож ми чекатимемо. Спрощення процедури отримання житлових субсидій неефективне, вважають представники профспілок України. Адже внаслідок такого рішення людей, які отримують допомогу, не побільшає. Натомість необхідно провести реформу тарифоутворення та системно знижувати тарифи для населення. У цьому переконаний голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Серед пропозицій – створити тимчасову слідчу комісію, яка б визначила реальну вартість ціни на газ, прибрати податок на додану вартість і ренту, а також побороти контрабанду. У бюджеті 2020 передбачено скорочення фінансування субсидій на 16%, на 9 мільярдів гривень. Це означає, що кожна шоста родина, яка зараз має право на субсидії, позбавиться такого права. Визначити реальну, об'єктивну, законну ціну на газ, яка, я гарантую вам, не буде вища, ніж 3 гривні за один куб. Друге, прибрати ПДВ, прибрати ренту. Це допоможе стабілізувати рівень ціни на газ, а відповідно на комунальні послуги, приблизно у 2,5-3 гривні за куб. Щоб компенсувати втрачені кошти від зменшення тарифів, потрібно зробити прогресивну шкалу податку з доходів фізичних осіб, щоб багаті платили більше бідних, як це у всьому світі. Обережно смог. Одна із головних тем у соцмережах нині – це стан повітря у столиці. Екологічну ситуацію у Києві коментують лікарі та експерти. Чи є привід хвилюватися, дізнавалась Юлія Жешко. День у столиці розпочався з новин, що спричинила ажіотаж, навіть паніку у киян. Густий туман, який накрив місто, із самого ранку назвали жовтневим смогом. А лікарі почали радити поїхати з мегаполіса хоча б на кілька днів. Чула, дуже страшне, реально, напевно, відчуваю. Тому що кашляють, живу сама на лівому березі і дуже це сумно. І насправді воно відчувається, ніхто нічого не робить. Я не знаю, вроді нормально, як дихалося, так і дихається. А от спеціалісти ставляться до такої новини скептично. Приміром, у гідрометцентрі кажуть, смог взагалі не типовий для Києва. Тут цього явища не спостерігають практично ніколи. Ці розмови про смог, про якусь жахливу хмару, це трошки якби фейк.
До того ж, програмі, яка стала джерелом цих новин, довіряти не варто. Це, от, скажімо, 9 ранку, 22 числа, то, що ще не настало. Тобто в Києві, ну не знаю, що згідно з цим кольором, напевно, всі вимруть. Ця програма не може. Програма, вона все це, скажімо так, показники, ну, ймовірнісні, да? Тобто розрахункові. Реальні дані – це коли помірюють. Ну, дивіться, ми працюємо гідрометеоцентр в системі ДСНС. Перш за все, ми працюємо, дивіться, моніторинг за повітрям ми здійснюємо. У нас є мережа лабораторій, які відслідковують ситуацію. Попереджаємо про це Міністерство надзвичайних ситуацій. Прокоментували ситуацію і в КМДА. Там запевнили, усе прогнозовано і не критично. Значних перевищень в місті Києві немає. Тобто це, звичайно, для цієї пори року ситуація, коли є температурні інверсії, приземний шар накопичується, в приземному шарі накопичуються і шкідливі речовини, в тому числі, тому що все одно місто живе, є викиди від атмосфер, від автомобільного транспорту, є викиди від підприємств і в тому числі спалення листя. Хоча ми інформували, що це робити не можна, це заборонено законом і це погано впливає на довкілля. А в Україні, зокрема в столиці, існує близько 10 сертифікованих лабораторій, які вимірюють забруднення повітря за 12 показниками. І в ДСНС запевняють, загрозу життю громадян немає. Ні наша лабораторія, ні лабораторія санепідемстанції, ні екологічна лабораторія. Ми не знаходимо перевищення будь-яких хімічних речовин в повітрі в постійному стані. Сьогодні ми виїжджали на Галасіївський район на окружну дорогу. Перевищення виявляють тільки вдовж скупчення автотранспорту на проїжджій частині. Однак в усіх компетентних органах не заперечують, перевищення норми все ж таки є. Але незначне і лише в найбільш проблемних точках Києва. Це і Бесарабська площа, Харківський масив, проспект Перемоги та Оболонський проспект. Але така ситуація для столиці звична. Тож, аби запобігти загазованості у подальшому, місцева влада обмежила рух великогабаритного транспорту. Юлія Жешко, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер. Спалах кору у Чернівцях. Одразу 9 випадків захворювання зафіксували у місцевому університеті. Усі студенти проживали у гуртожитку. За останні роки така ситуація там вперше. Чи припинили навчання у виші, з'ясувала Ольга Паламарюк. У студентські гуртожитки Чернівецького національного університету стороннім зась. Від минулого тижня тут запровадили обмеження на відвідування. Відразу троє студентів з однієї кімнати занедужали на кір. Діти, коли зразу температура, у нас тут термометр, вони міряють. Ну, буває так, що 2-3 дня у них температура, а потім, виходить, виявляється, що це вже сипь пішла. Бігом тоді швидку викликаємо, зразу в інфекційне. У нас ніколи не було, це перший такий випадок. Хтось, певно, завіз. Загалом уже зафіксовано 9 випадків захворювання на кір серед студентів. Усі мешкали в гуртожитках. Нині коридор, сходи та кімнати регулярно дезінфікують, щоб уникнути поширення інфекції. Частина хворих лікуватиметься вдома. А решта в обласній лікарні. Стан всіх пацієнтів середньої тяжкості, кір перебігав без ускладнень. І за підпоказами на 7-8 добу вони будуть виписані додому в задовільному стані. Другокурсницю Марину інформація про спалах кору не лякає. У мене є щеплення, у мене є прививки, мені не треба, я не боюся, так якось не знаю. Мені страшно. Усім студентам вишу рекомендували вакцинуватися, а довідки приносити до деканатів. Міністерством була знята така вимога. Раніше вони приносили довідки при вступі про кількість щеплень, які щеплення отримали, не отримали, чим хворіли. На даний момент цієї вимоги немає. І в нас немає повної інформації, хто зі студентів щеплений, хто не щеплений. Лише від початку року в області на кір перехворіли близько 3000 людей. І якщо минулі роки недугу підхоплювали переважно діти, то цьогоріч кір подорослішав. Тож щеплення рекомендують робити всім без винятку. Вакцини є в області достатня кількість, вакцина ефективна, вакцина виробництва як Бельгії, так і Сполучених Штатів Америки. Не варто хвилюватися щодо можливих там побічних дій або реакцій. У вишах розгорнуть тимчасові пункти щеплень, обмежувати навчальний процес не планують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. А на Закарпатті зафіксували дифтерію. Занедужав студент-іноземець. Це вже третій випадок в Україні. Чим небезпечна ця хвороба та чи високий ризик її підхопити, дізнавалися наші кореспонденти.
У Закарпатську обласну інфекційну лікарню звернувся студент 5-го курсу медуніверситету, який приїхав із Індії. У хлопця були симптоми, схожі на ангіну. Біль у горлі, наліт на мигдалинах сірого кольору, температура. Однак медики одразу запідозрили. У хлопця дифтерія. Від ангіни вона відрізняється тим, що слизові оболонки горла дуже набрякають, на них утворюється щільна плівка, що може заважати диханню. Було висіяно корінна бактерія дифтерії, не токсичний штам. Почалося обстеження імунного статусу не тільки цього пацієнта, а й у всіх студентів, які вчаться. Медики кажуть, у хлопця легка форма, лікування розпочали вчасно, тому його здоров'ю наразі нічого не загрожує. Студенту пощастило, бо ліків від важкої форми в лікарнях області практично немає. У даний час у обласній клінічній інфекційній лікарні на всю область у нас є 8 доз проти дифтерійної сироватки, але її небагато на цілій Україні. Востаннє в Ужгороді дифтерію діагностували 10 років тому. Щоб уберегтися від недуги, потрібно вакцинуватися. В області щеплені менш ніж половина жителів. Це є небезпечне інфекційне захворювання, яке легко передається від хворих людей або від носіїв іншим людям. Воно досить контагіозне і населення досить сприятливе до такого захворювання. Ситуація по Україні не краща. Щеплено близько 60% дітей і 40% дорослих. Цього замало, щоб у державі сформувався колективний імунітет. Це вакцини виробництва Індії та Болгарії. Якщо порахувати, у нас є достатня кількість вакцин на наступний рік для того, щоб проводити не тільки щеплення за календарем, а й ті щеплення надолужувати, які були пропущені. Востаннє в Україні лютувала епідемія дифтерії на початку 90-х. Тоді, за даними МОЗ, захворіли щонайменше 20 тисяч людей, із них близько 700 померли. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпаття. На Рівненщині пограбували фермера. Відібрали врожаю майже на 400 тисяч гривень. Озброєні чоловіки у балаклавах увірвалися на територію фермерського господарства у селі Хмелівка, саме коли господар завантажив у фури 40 тонн сої. Погрожуючи зброєю, нападники змусили водіїв прямувати до траси Київ-Чоп, але до неї не доїхали. За 30 кілометрів у сусідньому районі вантажівки зупинили поліцейські. Трьох грабіжників вдалося затримати, інші утекли. В ході проведення слідчих дій у них вилучили ножі, балаклави, перчатки та зброю. Наразі вони дають покази, вирішується питання про оголошення підозри за фактом розбійного нападу та за володіння автотранспортом. Відрізані від світу, так кажуть про себе жителі одного із сіл на Буковині. Єдина дорога, яка веде до села Аварійна, а мости, що з'єднують його, різні частини от-от упадуть. На переправах уже траплялися нещасні випадки. Чому бездіють чиновники, цікавилися наші журналісти. Крутий схил, вибоїни та уламки кам'яних брил – це дорога до села Нові Бростівці. Щоб потрапити сюди, треба бути вправним водієм. Один хибний рух – і можна опинитися в урвищі. Перша передача, друга – мотор глохне. Машину вертає, і мене зносить туди прямо у пеньок, і машина завішилася. Для 2000 місцевих жителів ця небезпечна дорога – єдиний шлях до села. Іншого немає. Міст, що з'єднує Нові Бростівці із навколишнім світом, от-от обвалиться. Це вже все трухляве. Нікому це не годиться. Аварійний міст. І ніхто не хоче це подивитися, що тут, як тут люди проживають. Трюхлявим балкам і дошкам по кілька десятиліть. Металеві поручні вже давно зруйнувалися. Дерев'яний каркас не витримав. Міст ділить село навпіл. З одного боку школа, дитячий садок і цвинтар, з іншого – лікарня, церква і будинки. От ми з дитиною боїмося сюди перейти. Ми краще перейдемо Яро, бо тут нам страшно перейти реально. Та все ж є сміливці, які на свій страх і ризик користуються цим мостом. От я стою і от мені лячно тут ставати, бо тут невозможно пройти, от невозможно. От бачите, що а старенька людина, вона може так переступити, як я, вона взагалі не зможе так переступити. От. А це вже інший міст у цьому ж селі, проте й він не набагато кращий. Місцеві розповідають, кілька років тому тут навіть стався нещасний випадок. Перший випадок був, це тракторист з нашого села, десь з Кучерова, він був заготовляв сухі сливки. Перекинувся наполовину, випригував і втопив. Відремонтувати мости місцеві жителі просять уже не перший рік. Сільський староста пояснює, робити реконструкцію немає права. Того часу, як пройшло об'єднання, ми відносимося до Сторожинецької міської ради. Ні сесії, ні виконкому. Тепер при
як старостаті, ми вже старостат, ми не сільська рада. Шукати правди порятунку селяни поїхали в район. Чиновники обіцяють зробити міст, щоправда, наступного року. Це буде зроблено, той мостик, то без цього не обійдеться. Як бути з іншими мостами й дорогою, чиновники не відповіли. Селяни сподіваються, що їх почують у столиці і врешті допоможуть. Артем Антоненко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область. В Україну прибули катери, які Сполучені Штати надали як військову допомогу. Сьогодні зранку в Одесу їх доправив американський суховантаж. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти. Із американського Балтимора до Одеси суховантаж Ocean Freedom подолав тисячі миль. Сюди він доправив два патрульні катери класу Island. США надали їх Україні безкоштовно. Київ заплатив лише за транспортування і модернізацію. Дообладнані судна пройшли у Сполучених Штатах успішні випробування та отримали нові назви – Старобільськ і Слов'янськ на честь міст на Донеччині і Луганщині. Нагадаю, ці катери американці запропонували нашим військовим ще у 2014 році, проте переговори про їх придбання за тягувалися. Щодо історії айлендів, у 80-х їх збудували для берегової охорони США. На катерах встановлено передове навігаційне електронне обладнання. Вони здатні розвивати швидкість до 55 км на годину, мають автоматичну гармату і два кулемети. Після вивантаження айленди відбуксують у військово-морську гавань Одеси, а потім під командуванням уже українського екіпажу вони гарантуватимуть безпеку в акваторіях Чорного та Азовського морів. Очікується, що до складу вітчизняних МС «Айленди» ведуть уже наступного місяця. П'ятеро людей загинули внаслідок масових протестів у Чилі. Акції непокори тривають уже кілька днів. Громадяни вийшли на вулиці через зростання вартості життя та економічну нерівність. У кількох містах оголошено надзвичайний стан. Не працюють банки, школи, магазини. Роботу громадського транспорту поступово відновлюють. Під час сутичок із силовиками мітингарі підпалили одну із фабрик у Сантьяго. Президент країни Себастьян Піньєра у відповідь критикує протестувальників. Називає їх злочинцями. Вулиці патрулюють понад 10 тисяч поліцейських, більше як 1500 людей затримали. Пожежа сталася на фабриці, де виробляють одяг. Вогонь повністю зруйнував будівлю площею понад 11 тисяч квадратних метрів. П'ять тіл знайшли вже під кінець рятувальної операції. Ми знаходимося у стані війни з дуже потужними супротивниками, які не мають поваги ні до кого і ні до чого. І наймасштабніші за чверть століття протести тривають у Лівані. Вони почалися як економічні після спроби уряду запровадити нові податки, але швидко переросли у політичні. Подробиці знає Антон Готліб. На кадрах із дрона видно масштабну картину протестів. Центр ліванської столиці заповнений людом. Маніфестантів сотні тисяч. Напередодні відбулися жорсткі сутички із поліцією. Їй вдалося впоратися. Армія поки що в події не втручається. Її спецпризначенці узяли під охорону головні урядові установи. На найважливіших перехрестях міста стоїть бронетехніка. Ми залишимося тут. Це найважливіше, що хочемо донести. Не відступимо і не підемо з вулиць, доки не будуть задоволені всі наші вимоги. Ми дійшли ситуації, коли люди просто задихаються. І з цього моменту нам нема що втрачати. Зараз у Бейруті заблоковані всі основні дороги. Автомобільний рух паралізовано. Перекрито трасу, що сполучає столицю із північчю країни. Протести почалися після того, як Кабінет міністрів схвалив новий податок на користування месенджером WhatsApp – близько 6 доларів на місяць. Підвищення ПДВ до 15% і збільшення зборів із продажу тютюнових виробів. Але це був лише привід. Економічна ситуація в країні катастрофічна. Співвідношення держборгу до ВВП – одне з найгірших у світі. 7 років уряд працював без затвердженого держбюджету. На території Лівану 1,5 мільйона біженців із Сирії. Хай там яке буде рішення, ми не маємо часу. Або наші партнери по врегулюванню та уряд дають відверту рішучу остаточну відповідь, яка переконає і мене, і ліванців, і міжнародне співтовариство, усіх, хто висловлює нині свій гнів на вулицях, у тому, що реформи проводитимуть, що бідність і корупцію зупинимо. Або ж я говоритиму інакше. Податок на WhatsApp відразу скасували, але було пізно. Протести швидко переросли у політичні, і тепер головна вимога – зміна політичного устрою. Зараз в уряді намагаються розробити ряд заходів, щоб стабілізувати економіку, але уряд – коаліційний. Більше того, він створюється ще й за конфесійним принципом, і це сильно заважає домовлятися.
Згідно з Конституцією Лівану, пост президента повинен займати християнин Мароніт, прем'єр-міністра – мусульманин Суніт, а голови парламенту – шиїт. Заступники прем'єр-міністра та голови парламенту – православні християни. Відповідним чином представництва різних конфесій повинні бути у парламенті, уряді та при розподілі місць у певних міністерствах та відомствах. За планом прем'єра, а представив він його напередодні, держава повинна сильно скоротити свої витрати, знизити зарплати міністрам і високопосадовцям, приватизувати держпідприємства. Якщо план Харірі не буде затверджений протягом 3 днів, він подасть у відставку. Тоді уряд точно розвалиться і Ліван чекають дострокові вибори. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Небезпечна політика Майклу Морінгу, кандидату на посаду прем'єра німецької землі Тюрингія, погрожують убивством. Він упевнений, що за цим стоять праві екстремісти. Чому? Дізнавалася Тетяна Логунова. Про погрози на свою адресу політик повідомив виборцям особисто. Майк Морінг опублікував у соціальних мережах коротке відеозвернення, у якому розповів, що вночі на його електронну пошту надійшов лист із вимогою негайно припинити виборчу кампанію і відмовитися від боротьби за посаду прем'єра Тюрингії. Я мав припинити кампанію вже сьогодні до полудня. Цього вимагали від мене праві екстремісти, які надіслали листа. Вони написали, якщо я цього не зроблю, то мене або заріжуть, або підірвуть мою автівку. Кампанію Майк Морінг не припинив і спробує стати прем'єром землі від Християнського демократичного союзу на виборах, які відбудуться цієї неділі. Шанси в нього є. За даними соцопитувань, наразі з мінімальним відривом лідирує партія Ліві. За друге місце змагаються християнські демократи та ультраправі. Гасло цього тижня аж до дня виборів у нас буде таким. У нашій землі немає місця екстремізму та ненависті. Є місце лише для надії та впевненості. Кампанія ультраправих на цих виборах очолює один із найодіозніших представників партії «Альтернатива для Німеччини» Бьорн Хьокке. Раніше він неодноразово шокував німців своїми висловлюваннями щодо Голокосту, прихистку біженців і нацистського минулого країни. Завоювати голоси виборців він намагається за допомогою обіцянки зачинити двері Німеччини для мігрантів. Вони дозволяють мільйонам нелегальних мігрантів усупереч закону інтегруватися в нашу соціальну систему. І це не перебільшення. Вони дозволяють їм грабувати систему нашого соціального забезпечення і водночас прирікають мільйони німців на життя в злиднях. Це ганебна політика, і їй потрібно покласти край. Виборчу кампанію в Тюрингії вже назвали найбруднішою в сучасній історії землі. Крім Майка Морінга, про листи з погрозами раніше заявляли і представники партії «Зелених». Погрози вже засудили представники федерального уряду. Правоохоронні органи розпочали розслідування і намагаються встановити особи людей, які надіслали ці листи. Політикам, котрі їх отримали, нададуть охорону. У Німеччині вже траплялися напади на високопосадовців з політичних міркувань. Кілька років тому просто в центрі міста чоловік із ножем напав на мера Кельна Генрієту Рекер через те, що чиновниця підтримувала надання притулку біженцям. А влітку цього року на терасі власного будинку був застрелений впливовий регіональний політик Вальтер Любке. У його вбивстві зізнався правий екстреміст, якому не подобалася позиція Любке щодо мігрантів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Дочасні парламентські вибори призначили у Північній Македонії. Рішення ухвалив уряд після відмови Євросоюзу розпочати переговори про приєднання. Заради наближення вступу до ЄС, Північна Македонія, я нагадаю, раніше домовилася із Грецією про зміну назви країни. Та на саміті 18 жовтня Франція, Данія та Нідерланди відмовились копії. Французький лідер Еммануель Макрон вважає, що нині занадто багато викликів, щоб дозволити приєднання балканських держав. Це і Брекзит, і зростання потужностей Китаю, і російська загроза, і міграція. Прем'єр Македонії врешті оголосив про відставку, а нове голосування заплановане на 12 квітня. Нові перипетії Брекзиту. До виходу Британії з ЄС залишається лише 10 днів, а досі не зрозуміло, чи відбудеться він взагалі. Чому Лондон гальмує Брекзит і як до цього ставляться у Брюсселі, розповість Світлана Чернецька.
І знову доля Брекзиту в руках британського парламенту. Саме від депутатів залежить, чи вийде країна з ЄС в останній день жовтня. Втім, вони не квапляться. Спочатку хочуть ухвалити всі необхідні закони, щоб забезпечити безболісне розлучення. Ми всі знаємо, поспішиш, людина смішиш. Але тут йдеться не просто про якийсь пересічний закон, а про політичну перебудову країни. Тож усе має бути зроблено ґрунтовно, а не поквапом. Утім, прем'єр не здається і на сьогоднішнє засідання виніс ратифікацію угоди з Брекзиту. Щоправда, натрапив іще на одну перешкоду. Спікер парламенту заборонив голосування щодо угоди. Мовляв, у суботу вже обговорили це питання і вирішили просити у ЄС відтермінування. Я наголошую, що нічого не заважатиме урядові отримати згоду парламенту на угоду після того, як усі необхідні закони щодо виходу будуть затверджені. Якщо парламент підтримує цю угоду, будь ласка, спікер не стоятиме на заваді. За тим, що відбувається у британському парламенті, пильно стежить вся Європа. Розгубленість у країнах ЄС навіть не приховують. Адже нарешті минулого тижня вдалося укласти угоду з Брекзиту. І здавалося, кінець цієї епопеї вже близько. Стає дедалі важче зрозуміти, що ж відбувається в Лондоні. Вочевидь, уряд не має достатньої підтримки в парламенті, але ми потребуємо рішення. І якнайшвидше, щоб кожна сторона розуміла, за що бореться. Британія має бути відповідальнішою. Попри все, ратифікація угоди з Брекзиту в Брюсселі триває повним ходом. Паралельно йдуть консультації між країнами щодо відтермінування дня виходу. Адже на вихідних тут отримали два листи з Лондона. Один із офіційним проханням про перенесення Брекзиту без підпису прем'єр-міністра, а другий за його підписом про безглуздість такого рішення. От якраз чи законна така тактика Бориса Джонсона вирішують у шотландському суді. Адже технічно прем'єр виконав букву закона і попросив Європу про відтермінування. Але на ділі схитрував, надіславши листа навздогін із поясненням, що перенесення дати виходу лише нашкодить. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Велика сімка у гостях у Трампа. Американський президент відмовився від планів прийняти іноземних колег на своєму курорті в Майамі. Які звинувачення змусили главу держави відступити? І де тепер проводитимуть саміт? Дмитро Онопченко розбирався у політичній географії Америки. Більш як 3 кілометри мальовничої території в передмісті Майамі. 700 номерів, 6 ресторанів, спа-комплекс на 33 кімнати. Цей гольф-клуб «Дорал» належить самому Трампові. І коли остаточно затвердили, що наступного року у червні засідання Великої сімки прийматиме Америка, Дональд Трамп згорівся ідеєю розмістити колег президентів і прем'єрів саме тут. І хоча формально вибирав з кількох варіантів, та іншого місця він просто не уявляв. Віддав команду готувати курорт до приїзду високих гостей. Але тут втрутилися конгресмени-демократи. Трамп не соромиться своєї корупції. Він зловживає повноваженнями президента і порушує закон, спрямовуючи мільйони доларів американських та іноземних грошей на свої родинні підприємства, організовуючи важливу зустріч світових лідерів на своєму курорті. Написала у своїй заяві конгресвумен від Флориди Лоїс Френкел, яка разом із двома іншими колегами терміново розробила законопроєкт, що забороняє виділяти хоча б цент бюджетних грошей на фінансування проведення G7, якщо це буде на курорті Трампа. В умовах підготовки до імпічменту Нижня палата проголосувала б за це без вагань. І президентові довелося відступити, доки не пізно, повідомивши про це і Конгрес, і американців, як завжди, у Твіттері. Я думав, що зробив дуже хороше для країни, запропонувавши для саміту курорт. Заявляв, що готовий геть нічого за це не отримати. І радий був би, якби так можна було юридично оформити, аби державі це нічого не коштувало. Та, як зазвичай, ворожі ЗМІ та їхні партнери, демократи, збожеволіли. Обурення і в пресі, і серед критиків президента таке сильне, що керівникові адміністрації Трампа довелося проситися в ефір Fox News, щоб пригамувати пристрасті. Президент був щиро здивований таким спротивом. Урешті-решт, знаєте, він досі асоціює себе з готельним бізнесом. Він побачив можливість прийняти провідних лідерів світу і хотів зробити це на найвищому рівні – організувати найкращий візит, який тільки можна.
Втім, таке пояснення, що президент і досі думає про державні справи як бізнесмен, ще більше роздратувало тих, хто його недолюблює. Будь-який запропонований варіант, будь-яке місце проведення саміту тепер критикуватимуть, бо бачитимуть у всьому персональну зацікавленість і корупцію. Тому Білий Дім навіть розглядає можливість організувати американську зустріч G7 в офіційній резиденції глави держави у Кемп-Девіді. Там не буде затишно, там місця мало, але вона хоча б державі належить. А на курорті Трампа від сьогодні відновили бронювання номерів для всіх охочих. І телефони на ресепції просто розриваються, всі розпитують, а скільки коштує зупинитися там, де хотіли прийняти Меркель і Макрона. І це вкотре підтверджує тезу Дональда Трампа, що скандал – це теж реклама. І у бізнесі, і у великій політиці. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Друге життя старим деревом. Молодий митець прикрашає вулиці Рима скульптурами. Робить це не для заробітку і вже став місцевою знаменитістю. Як бачити красиве у тлінному, розповість Анна Філь. Ось такий дерев'яний барельєф вовчиці символу Рима з'являється на очах у перехожих в одному з парків міста. Хочу подивитися, як народжується шедевр, збираються довкола різбяра. Деякі впізнають руку майстра. Я нарешті дізнався, хто автор цих прекрасних скульптур. Не раз помічав їх у місті. І маю сказати, цей митець заслуговує на визнання. Таємничий скульптор, 22-річний Андреа Гандіні, каже, його пристрасть – знаходити красу в занепаді. Я захоплювався скульптурою змалечку. Щоправда, раніше різьбив переважно в гаражі, а тепер на вулицях. Тут я відразу бачу, чи подобається моя робота перехожим. Щойно фігура завершена, вона стає надбанням усіх містян, і мені це подобається. Матеріал для роботи хлопець знаходить просто на вулицях, ретельно відбирає кожен пеньок, адже від основи залежить кінцевий результат. По суті, це не класична скульптура. Я намагаюся зробити чиєсь обличчя чи справжніх живих істот. Форму диктує саме дерево. Сировини для роботи вдосталь, адже Рим – одне з найзеленіших міст Європи. Щоправда, більшість дерев надто старі, і їх доводиться спилювати. Над кожною статуєю різьбяр працює близько тижня. У його доробку вже понад 60 дерев'яних фігур. Скільки неприємностей трапляється довкола, а такі скульптури тішать око. Це чудова прикраса для міста. Я б такого ніколи в житті не зробив. Роботи Гандіні здобули популярність у соцмережах. Їх навіть позначають у туристичних путівниках. Щоправда, невдоволена такою творчістю міська влада. Скульптору заборонили розміщати свої роботи поблизу історичних пам'яток, щоб зберегти їхній автентичний вигляд. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Чи керуватимуть Швейцарією зелені? Скільки триватиме найдовший у світі переліт без пересадок? Та чому індійські студенти складали іспит із коробками на головах? Про це та інше у нашому огляді. До 44 зросла кількість постраждалих внаслідок прориву греблі в Росії. 9 травмованих довелося доправити до лікарні. З них 4 у критичному стані. Катастрофа, що сталася в суботу, забрала життя 15 людей. І ще 5 зникли безвісти. Вода змила вагончики артелі золотокопачів. Як з'ясувало слідство, каскад-дамп на руднику у Красноярському краї був зведений незаконно. Партії борців за довкілля здобули рекордний результат на парламентських виборах у Швейцарії. Голосування там відбулося напередодні. Зелені та зелені ліберали опинилися на 4-му та 5-му місцях і разом набрали близько 20% голосів. Цей результат уже назвали історичним. Утім, на розподіл мандатів у парламенті він значного впливу не матиме. Перший зберегла консервативна Швейцарська народна партія, попри те, що її підтримка впала. Найтриваліший переліт без зупинок здійснив «Боїнг» однієї з австралійських компаній. Відстань від Нью-Йорка до Сіднея літак здолав за 19 годин і 16 хвилин. Без дозаправлення та зайвого багажу. На борту було півсотні людей. Їм пропонували спеціальне харчування і влаштували зону для фізичних вправ. Поки що це тестовий рейс. Так вивчають, як тривалі перельоти впливають на самопочуття пілотів і пасажирів. До кінця року компанія вирішить, чи запускати комерційні рейси цим маршрутом. Освітній скандал в Індії. Студентів коледжу у штаті Карнатака під час іспиту з хімії змусили вдягти на голови картонні коробки, щоб вони не списували. Принизливі світлини миттю облетіли соцмережі і викликали обурення. Міністерство освіти винесло догану керівництву навчального закладу. І тим довелося перепросити в студентів. 30 саркофагів виявили у єгипетському Луксорі під час розкопок. Виступаючи перед журналістами, глава Вищої ради із старожитностей Єгипту
Єгипту Мустафа Вазірі назвав відкриття найбільшим за останні понад 100 років. Знахідці більш як 3 тисячі років. Попри це, саркофаги добре збереглися. На поверхні можна розрізнити надписи та кольори. Всередині виявили муміфіковані останки чоловіків, жінок і навіть дітей. Після реставрації знахідки перемістять до Національного музею. Очікують, що відвідувачі зможуть побачити їх за рік. Харлі Девідсон з автографом папи Римського Франциска пішов з молотка за 54,5 тисячі доларів. Мотоцикл, прикрашений позолотою, виготовили у Німеччині спеціально для папських місіонерських спільнот. В липні його перевезли до Ватикану, де на ньому розписався понтифік. Ще до початку торгів в аукціонному домі Бонамс лот прозвали Святим Девідсоном. Усі виручені кошти передадуть на будівництво дитячого будинку та школи в Уганді, а також на допомогу нужденним. Живі мерці на вулицях Мехіко. У місті відбувся щорічний парад зомбі. Участь у ньому беруть цілими родинами, вдягають костюми і накладають страхітливий грим. Хода зомбі в Мехіко – одна з наймасштабніших у світі. На неї традиційно збираються кілька тисяч людей, адже мексиканці – шанувальники костюмованих дійств. За кілька тижнів, 2 листопада, відзначатимуть схоже свято – День мертвих. І з цієї нагоди теж вбиратимуться в костюми нечисті та мерців. Кольорові дракони, риби і метелики здійнялися в небо над островом Гозо, що належить Мальті. Там цими вихідними пройшов міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Цьогоріч його проводять уже вдруге. 20 команд з усього світу представили близько 2000 літальних апаратів. Також у рамках фестивалю провели кілька майстер-класів з виготовлення повітряних зміїв за особливими техніками. Адже це ремесло на острові Гозо практикували століттями. Це всі новини на сьогодні. Вдалого тижня. Побачимо завтра.